У Міністерстві охорони здоров'я і далі підраховують постраждалих у сутичках в центрі Києва. Станом на 17 березня за медичною допомогою в столиці звернулося 1350 людей. На лікарняні ліжка потрапили 877. Наразі в медичних закладах Києва досі перебувають 150 поранених майданівців. На жаль, зростає кількість загиблих. У Донецьку під час мітингу за єдину Україну, за офіційними даними, загинула одна людина 22-річний донечанин Дмитро Чернявський. У хлопця було ножове поранення живота. Ще два життя обірвалися під час стрілянини в Харкові 14 березня. Імена загиблих наразі не оприлюднені. Заява екс-голови меджлісу кримськотатарського народу збентежила півострів. Мустафа Джемілєв повідомив, що в селі Земляничне Білогорського району Криму знайшли труп кримського татарина зі слідами тортур. Поруч із тілом чоловіка були кайданки, а голова загиблого обмотана клейкою стрічкою. Тіло доправили на експертизу.